Ранок вдома триває. До 9:30 з вами Ірина Хоменко та Костянтин Октябрьський. А зараз час психологічної онлайн-консультації. До нас приєднується наша домашня психологиня Наталія Підлісна. Поговоримо про сакральне та чарівне. А саме, чому наділяємо речі і предмети сакральним або чарівним змістом? Доброго ранку! Добрий ранок, пані Наталю. Добрий ранок. Як ваші справи? Все чудово. Це прекрасно. І одразу скажіть, від слова «сакральний» віє духом давнини. Що було такого сакрального у давні часи? Ну, в архаїчні часи сакральне з'являлось через сферу міфології, а розвивалось у релігіях, і воно там в релігійних течіях з'являлося як Бог, чи потойбічний, чи деяка така таємна сила, яка зумовлює прямо сили людини, природи, осмислює якісь дії. Сакральне припускає наділення предметів та речей якимось особливим змістом. Знаєте, що вони якісь таємничені, їх не можна руйнувати, не можна кривдити. Ну, це все від культурного контексту залежить. І це така містична арт-терапія. Взагалі сакрум – це ж священний предмет або священна дія. Ну, те, що дає заспокоєння людині. Я знаю, що дуже часто раніше, да, от казали, що я тобі там передаю цей амулет чи цю обручку від твоєї прабабусі. Вона є сакральною частиною нашої сім'ї. І я завжди собі думала, що це взагалі таке сакральне? Це старовинне чи що воно взагалі таке? Купіть мені ліпше нову сумку. Скажіть, будь ласка, а що сакрального у нас є зараз? Ну, як на це дивиться сучасна психологія? Як дивиться психологія? Ну, знаєте, ми робимо терапію сакральними діями чи предметами собі. Предметами чи діями усуваємо, наприклад, наслідки психічної травми від війни. Психологія дивиться на це як на захист. Що у нас сакральне є? Те, що підлягає шануванню і охороняється з якоюсь особливою ретельністю. Ну, знаєте, державні символи, вишиванки, цитати Шевченка, Лесі Українки, там, музика Леонтовича, нове прочитання письменників розстріляного відродження. А от ще в нас є нове сакральне – це ЗСУ. І донатити на ЗСУ – це нова сакральна дія. От ви ж пам'ятаєте, що коли звучить повітряна тривога, всі донатять. Це як молитва. З точки зору психології, все це коректує наш психологічний стан. Ще психологія говорить, що ми зараз приміряємо на себе таку нову роль охоронці сакрального. Ну, такі, знаєте, воїни світла, які захищають культуру, наш спадок. І це дуже важливо, бо в нас з'явилася у всіх нова і дуже важлива мета в житті. Це класно. А як ми можемо отримати ось цей психологічний захист, скажімо, да, наділяючи предмети чи дії чарівним змістом? Ми маємо самі собі, якби, нашептати на цей предмет, я не знаю, чи очу. Типу, як це працює? Да, як це взагалі працює? Так, це дуже цікаве питання. Це працює або тим, що хтось наділив це змістом, або ви самі. Тобто, наприклад, ми лікуємось душевно за допомогою художньої творчості сакральними символами. Я знаю безліч людей, які роблять собі якісь тату з українськими символами, там, буквами, словами, літерами. І чи там оздоблюють одяг якимись такими українськими символами. Це сакральне лікування. Це ми самі собі таке робимо. Також ми компенсуємо собі те, чого нам бракувало в дитинстві, чого нам не додали, коли українські сакральні не поширювались. От всі зараз, всі мої знайомі вивчають українську літературу, вивчають історію України. І це наша нова сакральна освіта. Коли я, до речі, доначу на ЗСУ, я стаю сильнішою разом з ними. І це
теж моя сакральна сила. Коли я кручу каблучку, в мене є така каблучка з тризубом, і я просто кручу її на пальці, мені просто стає легше, я відволікаюсь. Коли я кажу якісь сакральні слова, я думаю, коли ви їх кажете, ну там типу «Слава Україні», ми ніби об'єднуємось зі своїми і стаємо більш сильними. Тобто все це допомагає нам зміцнювати наші оборонні форми реагування на стрес. Отакий от захист і отакий от, ну, символ збереження душевної рівноваги. Так це і працює. Ну, мені особисто все стало ясно. Да? Майже. Ти тепер знаєш свої сакральні звички? Я тепер знаю, що крутити, куди казати. Взагалі, що робити? І куди донатити? І коли, і, ну, це я знаю. Дякуємо вам дуже. Але тепер він став більш освічений. Дякуємо вам, пані Наталю. І, звичайно, за роз'яснення. Нехай доля буде до вас прихильною. Без будь-яких амулетів, а просто знаючи, що нас оберігають найкращі захисники України. Тож разом до перемоги. Етер ранку вдома продовжуємо музикою.